Чорногорія тому і називається сербською Црна Гора, тому що тут 90% території Чорногорії – це гори. І тому сьогодні доречно говорити саме про них, а якщо конкретніше, то про походження і історію слова «гора» та його родичів в інших індоєвропейських мовах. Продовжуємо говорити про історію українських слів, про їхнє походження, окрема тих, що пов'язані з природою, і сьогодні у нас походження слова «гора». Гора записується кирилицею таким чином, як і в українській, і в російській – гара, у болгарській – гора та у македонській – гора. З різницею в тому, що в болгарській та македонській це слово означає ліс, і це вторинне його значення. Перше значення було все ж таки гора, далі гора, яка покрита лісом, і далі було перенесення значення на просто ліс. Як ми знаємо, слов'янські мови розвинулися з прабалтослов'янської мови, у якій за декілька століть до нашої ери існувало слово «гара», саме так з довгим «а» в кінці закінчення і з твердим приступом в кінці, який забезпечив наголос на останній склад. Слово «гара» означало так само «гору». Далі вже в перші століття нашої ери, коли від прабалтослов'янської виділилася праслов'янська, праматір усіх слов'янських мов, вона успадкувала слово «гора». Як бачите, короткий «а» змінився на «о», а довгий «а» змінився на наголошений «а». «Гора». І вже праслов'янська «гора» дала нашу гору, а також чеське і словацьке слово «гора», яке так само означають гору, польське слово «гура» і словенське слово «гора». Як ми бачимо, польська, словенська, болгарська, російська та македонська зберегли первісний звук «г» на початку слова, а в українській, чеській та словацькій він змінився на «г». Тому ми маємо протиставлення «гора» та «гора». Не забуваймо, що прабалтослов'янська мова також була праматір'ю і для балтійських мов, зокрема для литовської, в якій ми також знаходимо відповідне слово від цього ж кореня, а саме «гіря», яке означає «ліс», і це також вторинне значення, як і в болгарській та македонській. Ну що ж, а тепер, якщо я вас не дуже заплутав із цим, то можна перейти на глибший рівень, а саме на праіндоєвропейський рівень. У праіндоєвропейській мові не було безпосереднього слова, від якого утворилася наша гора, натомість був корінь «гверх», «гурх», «гверх», «гурх». І це був дієслівний корінь, від нього утворювалися не тільки іменники, але також і дієслова, і прикметники, який означав підіймати, підвищувати, підносити вгору. І гора від цього кореня утворилася саме як піднесення ґрунту, як підвищення на земній поверхні. Праіндоєвропейська мова також була матір'ю для праіндоарійської мови, у якій реконструюється слово з цим самим коренем «гр-іш», де «гр» – це корінь, «іш» – це закінчення. Воно також мало значення «гора», і від цього реконструйованого слова ми маємо санскритське «гірі» – «гора», «пашто» – «гар». Пашто, нагадую, це мова пуштунів, які живуть в Афганістані. І курдське слово «гір» – так само «гора». Курди – це народ індоіранський, який живе в Туреччині, в Іраку та в Ірані. Ближче до Європи, коли праіндоєвропейська мова потрапила на грецький півострів, там виникла прагрецька мова, і цей корінь трішечки змінився і став звучати як «гвере». Вже з цього «гвере» утворилося давньогрецьке слово «бореас». «Гу» перейшов в «б», «ве» перейшов в «о». «Бореас». Досить серйозно змінилося значення. «Бореас» давньогрецькою мовою означає «північний вітер» або навіть просто «північ». Яким чином значення «гора» перетворилося на значення північного вітру? Справа в тому, що якщо ви подивитеся на карту Греції, ви побачите, що гори, тобто Балкани, стосовно Греції розташовані на півночі. І вітер з півночі, холодний вітер, якраз ішов з гір. Бореас – це, перш за все,
вітер з гір. Оскільки гори на півночі, то вітер з гір також означав і вітер з півночі. Таким чином, Бореас – це слово стало позначати не тільки вітер з гір, але також вітер з півночі і саму навіть північ. Дивний семантичний значеннєвий сув. А поруч із Грецією, на узбережжі Адріатичного моря, існувала також давня Іллірія, де говорили іллірійською мовою, яка, на жаль, до нас повністю не дійшла, але ми маємо сучасну албанську, яка виникла з праалбанської, сестри іллірійської. І в праалбанській було слово того самого кореня гура, яке також означало гору. В сучасній албанській мові воно перейшло в албанське слово гур, і також відбувся семантичний, тобто значеннєвий зсув. Гур означає не гору, а скелю або камінь. Отже, тут можна чітко побачити, як мінявся звуковий склад цього праіндоєвропейського кореня гверх по різних мовах, а також як мінялося його значення від підвищення до гори, далі в деяких мовах до лісу, до півночі та до скелі або каменя. Сподіваюся, не дуже вас заплутав з цим. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, ставте їх у коментарях. Також не забувайте вподобати це відео, прокоментувати, підписатися на канал, підтримати за номером рахунку, який я даю в описі до цього відео. І побачимося з вами наступним разом.